Всем привет! Москаль, блядь. Сука! Всем привет! Газуем в Австрию. Проїхали український кордон, нейтралку, і зараз на польському. Речі Посполита. Речі Посполита. Перетнули ми його дуже швидко, на українському кордоні взагалі не було черг. На диво. А тут поляки трошки штернять. Зато фур. Дали 10 тисяч дозволів. Правда, будь здоров. 10 тисяч дозволів і на Краківець. Ну, кілометрів, напевно, 20. Все, стоять фури. Ну, не 20, ні, 10 кілометрів, правда? 10 кілометрів. 10 кілометрів. От. Добре, що ми не фури. Газуємо в Австрію на лижі. Добре, що ми поїхали. Два Андрійка. Їдемо святкувати Андрія в Австрію. І Любчик. Ми їдемо святкувати. Та ладно, взагалі столик собі підніми. Я зараз тоді піду за пляшкою до багажника. Всім привіт. Доїхали в Австрію. Знаходимося на курорті Цілятара Арена. Ось, купили сліпаси. Зараз друзі вийдуть і їдемо. От карта курорту. І показує, які траси закриті, які відкриті. Отак от. Зараз будемо кататися. Купили суперський пас. Сьогодні катаємося на цьому. Курорт тут один, говорю, ще на цих горках. Сиді тут. Дуже їх багато тут трас. От. Завтра катаємося в Мерхофені. А післязавтра на льодовику Кінтертукс. Ось такий от суперський пас. Ось така от штучка. Все, їдемо. Та то сніг насипало. Сюда. Thank you.
кукусики. Женіть, я Андрія почекаю, щоб не зай. Я наверху паркуюсь. Добре.
Ось таке от молоко. Сніг. Сніг падає, хмара опустилася. Туман. Сиплять пушки. Гудять всюди, насипають сніг. Ще й природній падає. Супер, відкатався. Офігенно, вертаюся назад до машини. Ще десь годину часу буду вертатися, тому що був в іншому кінці курорту. От, вертаюся.